Доброго дня, дорогі друзі! На моєму каналі є подкаст «Легенди та цікаві історії». В описі я залишу посилання на нього. Сьогодні я вирішив поповнити цю колекцію двома цікавими історіями. Вони трапилися у Сполучених Штатах Америки. Отож, почнімо. В якось американському штаті Північна Кароліна один адвокат придбав коробку дуже дорогих і рідкісних сигар у кількості 24 штуки. Він застрахував їх, у тому числі від пожежі. Протягом місяця адвокат з насолодою курив свої дорогі сигари. Після того, як він викурив останню сигару, то подав позов проти страхової компанії. Він вимагав заплатити йому страховку. У своєму позові адвокат заявив, що сигари було втрачено внаслідок серії маленьких пожеж, а він страхував сигарети, у тому числі і від пожежі. Страхова компанія, звичайно, відмовилася платити, оскільки причина втрати сигар була очевидною. Їх споживали природним способом. Адвокат подався до суду і виграв його. У своїй ухвалі суддя погодився зі страховою компанією, що страхова вимога адвоката виглядала дуже дивною. Але враховуючи те, що у договорі страхування не було чіткого визначення пожежі, суд наклав на страхову компанію обов'язок сплатити заявнику потрібну суму – 15 тисяч доларів США. Замість того, щоб продовжувати позиватися і витрачати величезні суми грошей, страхова компанія виплатила 15 тисяч доларів адвокату за втрату рідкісних сигар, втрачених нібито при пожежі. Після того, як адвокат обміняв чек страхової компанії на гроші та здійснила геніальний крок у відповідь, вона звинуватила його у 24 підпалах застрахованої власності. У другому судовому розгляді використовувалося свідчення адвоката з попереднього процесу, тобто проти нього спрямували його ж слова. У результаті адвоката визнали винним у навмисному підпалі застрахованих сигар. Його засудили до 2 років позбавлення волі та штрафу у 24 тисячі американських доларів. Ось така неординарна історія. І друга. Один адвокат мав дружину та 12 дітей. Прийшов час, коли цій багатодітній сім'ї необхідно було переїхати. Договір оренди будинку, в якому вони жили, закінчувався. Але адвокат ніяк не міг знайти новий будинок. Коли він казав, що має 12 дітей, ніхто з ріелторів не хотів здавати йому будинок в оренду, бо власники знали, що діти зруйнують його. Адвокат не міг сказати, що у нього немає дітей, він не міг брехати. Зрештою, він все-таки був юристом, а вони не обманюють. Ну, майже не обманюють. Ви зрозуміли мою іронію. Тоді він відправив дружину з 11 дітьми на прогулянку по цвинтарі. Одну дитину взяв з собою і пішов дивитися житло з агентом нерухомості. Йому сподобався один з будинків, і в процесі його огляду агент запитав: «А скільки у вас дітей?» Він відповів: «У мене 12 дітей», і з ніжністю приобняв свого маленького сина. Агент запитав: «А де інші?» Адвокат із сумним виглядом відповів: «Вони зараз на цвинтарі, разом зі своєю матір'ю». Таким чином він зміг винайняти будинок для своєї сім'ї, нікого не обманюючи. Юристи не брешуть, вони просто креативні і вміють вибирати правильні слова. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!